Вітаю вас на уроці української мови, який буде присвячений відмінюванню кількісних числівників, зокрема цілим числам. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що всі кількісні числівники поділяються на три розряди. Це цілі числа, які означають кількість окремих предметів, і це такі числівники, як 1, 15, 44. Це дробові числівники, що вказують на кількість частин від цілого, наприклад, 1,5, 1,1. І це збірні числівники, що означають кількість предметів як одне ціле. До збірних числівників належать такі числівники, як обидві, шестеро, п'ятірко та інші. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про відмінювання першої групи цих числівників, тобто про цілі числа. Відмінювання кількісних числівників є досить складною темою, оскільки існує кілька типів відмінювання одних лише цілих чисел. Погляньте на числівник 1. Він відмінюється за першим типом. Це один із небагатьох числівників в українській мові, що зберіг категорію роду і може вживатися в чоловічому, жіночому та середньому роді, та категорію числа. Він може бути в однині і в множині. І залежно від того, до якого роду чи числа належить числівник 1, закінчення в нього будуть різні. Погляньте на приклади. Чоловічий рід. Називний 1, родовий 1, давальний 1, знахідний 1-1, орудний 1, місцевий на 1 на 1. Жіночий рід. 1, родовий 1, 1, давальний 1, знахідний 1, орудний 1, 1 і місцевий на 1. Середній рід. 1, 1, 1, 1, 1, 1 на 1 на 1. І в множині називний відмінок 1, родовий 1, давальний 1, знахідний 1, орудний 1 і місцевий на 1. Так само, як і числівник 1, числівник 2 зберіг за собою категорію роду, і він може вживатися в чоловічому та жіночому роді. Погляньмо. Чоловічий рід. Називний відмінок 2, родовий 2, давальний 2, знахідний 2-2, орудний 2, місцевий на 2. Жіночий рід. Називний відмінок 2, родовий 2, давальний 2, знахідний 2-2, орудний 2 і місцевий на 2. Як ви, напевне, побачили, різниця в закінченнях є лише у називному та в знахідному відмінках. Тепер погляньмо на числівники 3 та 4. Їх закінчення фактично є ідентичними. Називний відмінок 3-4, родовий 3-4, давальний 3-4, знахідний 3-3-4-4, орудний 3-4 і місцевий на 3-4. Але зверни увагу, в орудному відмінку числівник 4 має закінчення «ма», і знак м'якшення перед ним після літери «р» не пишеться. Будь уважним, числівники 2, 3, 4 у знахідному відмінку можуть мати форму називного або родового відмінка. Це залежить від того, із яким іменником вони сполучаються. Форму називного відмінка числівники 2, 3, 4 мають, якщо іменник, з якими вони сполучаються, означає неістоту. Приніс, що 3 стільці, стільці – це неістота, числівник 3 вжито в називному відмінку. Форму родового відмінка вони мають, якщо цей іменник означає істоту. Побачив, кого 3 дівчат, числівник 3 вжито у формі родового відмінка, бо дівчата – це істоти. Для практики виконаємо першу тренувальну вправу. Нам потрібно провідміняти два словосполучення – 4 берізки і 4 учні, і виділити закінчення числівників. Пам'ятаємо, що закінчення – це змінна частина слова. І одразу звертаємо свою увагу, що берізки – це не істоти, учні – це істоти, тож у знахідному відмінку закінчення у числівниках будуть різні. До справи. 4 берізки закінчення «и». Родовий відмінок 4 берізок, змінна частина «ох». Давальний 4 берізкам, змінна частина слова «ом», тобто закінчення «ом». Знахідний не істота, тому співпадає з формою називного відмінка 4 берізки і закінчення «и». Орудний відмінок 4 берізками, закінчення «ма» і жодного м'якого знаку після «р». І місцевий на 4 берізках, змінна частина цього слова – це частинка «ох». 4 учні, так само закінчення «и» у називному відмінку, так само закінчення «ох» у родовому 4 учнів, так само закінчення «ом» у давальному 4 учням. А ось у знахідному вже є відмінність, оскільки учні – це в нас істоти, тому вживаємо форму родового відмінка 4 учнів. І знову ж таки співпадіння. Орудний відмінок закінчення «ма» і місцевий відмінок 4 закінчення «ох». За третім типом відмінюються кількісні числівники від 5 до 20, а також числівники 30 та кільканадцять. І усі ці числівники в усіх відмінках, окрім називного, мають паралельні форми. Погляньмо. Називний відмінок 6, родовий 6 і 6, давальний 6 і 6, знахідний 6 і 6, орудний 6 і 6, місцевий на 6 і на 6. Числівник кільканадцять, називний кільканадцять, родовий кільканадцяти і кільканадцятьох, давальний кільканадцяти і кільканадцятьом, знахідний кільканадцять і кільканадцятьох, орудний кільканадцятьма і кільканадцятьома і місцевий на кільканадцяти і на кільканадцятьох. Але зверни увагу, при відмінюванні таких числівників як 6, 7, 8 відбувається чергування голосних у корені слова. Наприклад, у називному відмінку 6 у корені в нас «і», а у родовому, давальному і місцевому у нас «е» – 6. За четвертим типом відмінюються складні числівники, тобто ті, що мають 2 і більше коренів, на позначення десятків. У таких числівниках, які позначають десятки, відмінюється лише їх друга частина. Погляньте. Називний відмінок «що 70», родовий відмінок «кого-чого 70-70», давальний відмінок «кому-чому 70-70», знахідний відмінок «кого-що 70-70», орудний відмінок «70-70», і місцевий на кому на чому на 70 на 70. На відміну від десятків, у числівниках, які позначають сотні від 200 до 900, відмінюються обидві частини. Погляньте. Називний відмінок 500, родовий 500, давальний 500, знахідний 500, орудний 500 і 500, і місцевий на 500. Увага! У складених кількісних числівниках, тобто у числівниках, які складаються з 2 і більше слів, кожне слово має відмінятися окремо, як відповідне ціле число. І наостанок про особливі числівники. Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, окрім називного та знахідного, мають закінчення «а». Наприклад, називний відмінок 90, родовий 90, давальний 90, знахідний 90, орудний 90 і місцевий на 90. Числівник 1000 відмінюється так само, як іменник жіночого роду першої відміни. А числівники мільярд, мільйон і нуль – як іменники чоловічого роду другої відміни. Для закріплення теоретичного матеріалу виконаємо тренувальну вправу номер 2. Потрібно провідміняти словосполучення 888 кг і виділити закінчення числівників. У цьому словосполученні 888 є числівником, який складається із 3 слів, а отже є складеним. А у складених числівниках ми пам'ятаємо, що маємо відміняти кожне слово як відповідне ціле число. Тож до справи. Називний відмінок, що 888 кг у називному відмінку кожна частина цього складеного числівника має нульове закінчення. Родовий відмінок нема чого? 800 – нульове закінчення, 80 – закінчення «и» і звертаємо увагу, що в десятках відміняється лише друга частина, 8 – закінчення «и» кілограмів. Давальний відмінок. Чому? 800 відміняємо обидві частинки, 80 закінчення «ом», 8 закінчення «и» кілограмам. Знахідний відмінок. Пам'ятаємо, що кілограми – це не істота, тож форма знахідного відмінка співпадатиме із формою називного відмінка. 888 кілограмів. І так само, як у називному, кожна частина цього числівника має нульове закінчення. Орудний відмінок чим? 800 закінчення ами, 80 закінчення ма, 8 закінчення а кілограмами. І місцевий відмінок на 800 закінчення ах, 80 закінчення и, 8 кілограмах. Як бачиш, відмінювання цілих чисел – непроста тема. Тож варто повернутися до деяких моментів презентації або просто переглянути її ще раз. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!